Сьогодні в Україні відзначають ще одне свято – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. У Кременчуці, як відомо, головним осередком творчої діяльності є міський палац культури. Саме в цьому закладі проводять концерти та святкові заходи. Однак, як кажуть артисти, все найцікавіше відбувається за лаштунками. Отже, пропонуємо зазирнути за куліси та подивитись на палац культури з іншого боку. Його величність – міський палац культури – головна будівля Кременчука, де проходять найважливіші заходи, свята та концерти. Заклад зажив культурним життям у 1972 році. З того часу і до сьогодні на сцені міського палацу виступають кременчуцькі артисти, найвідоміші зірки шоу-бізнесу, театральні трупи і творчі колективи. Зазвичай глядачі можуть перебувати лише у холі та глядацькій залі. Однак сьогодні куліси підвелись, і ви маєте можливість побачити, як проходить робочий процесс перед початком концерту. Сейчас идет подготовка к концерту Бориса Гребенщикова. Сегодняшний концерт будет проходить на привозной аппаратуре, поскольку здесь нужна мощь в освете, мощь в звуке. К сожалению, Дворец культуры не обладает такими мощными качествами, хотя в целом самый прекрасный Дворец культуры в Полтавской области, один из лучших в Украине. Кожному артисту, який гастролює, потрібна гримерка. У міському палаці це кімната під номером 10. Саме тут готувались до виступів такі відомі співаки, як Валерій Леонтів та Валерій Меладзе, Кузьма Скрябін і Тіна Кароль. Чим славен вот этот диван? Говорят, что на нем Киркоров во время выступления в Кременчуге прыгал здесь по этому дивану, поэтому он у нас в таком немножко состоянии помятом, здесь лежат такие фанерки. Но в любом случае это лучшее, что мы можем предоставить нашим артистам. Сегодня здесь будет отдыхать Борис Гребенщиков. Більше сотні людей кожного дня старанно працюють над тим, щоб і глядачів, і артистів у міському палаці культури переповнювали тільки позитивні емоції. В ГДК я працюю 20 років за відділом експлуатації. Стараємося з нашими дівчатами, з нашим відділом, щоб во дворці було завжди чисто, убрано, щоб територія була убрана, листя були убрані. За словами працівників закладу, вони і самі отримують задоволення від своєї роботи. Адже бути частинкою цієї творчої атмосфери – це справжнє щастя. У нас дуже дружний колектив, і всі люди творчі. І коли у нас якесь мероприятие, виходжу в зал, у мене сльози від радості йдуть до наших співробітників, як вони поють, як вони виступають. В день професійного свята вітаємо усіх працівників культури. Бажаємо їм натхнення і надалі творити і примножувати національну культуру і радувати глядачів своїми талантами.